прийнято було рішення ліквідувати територіальний центр, соціальну службу ліквідовано. Дуже багато закладів сьогодні знищено районною державною адміністрацією саме безповоротно. Якщо до, скажімо, понеділка не буде жодної реакції і не буде звільнено голови державної адміністрації, і відповідно не буде гарантійного листа про додавання 6 мільйонів 255 тисяч, саме такої цифри нам не вистачає протягом навчального року. І нагадаю, що ці вимоги я хочу, щоб це було мінімум на 5 років гарантійний лист, тому що рік часу це нам нічого не вирішує. Я поїду на мирну акцію, так би мовити, ну це не протест, але на мирну акцію прохання до адміністрації президента. Жодних випадків втручання в роботу селищної ради, виконавчого комітету. Не було жодного такого випадку, крім позиції, яку ми зайняли по закриттю Ленівської гуманітарної гімназії. Наполягаємо на тому, що це крок необдуманий, економічно невиправданий, не узгоджений з громадськістю, тому потрібно було шукати розумний компроміс, і на це було достатньо багато часу. Тільки по віддалених селах, де люди не розуміють навіть, що таке адміністрація деякі, от, збираються підписи, чомусь не збираються в Млинові. Але він має на це право, хай збирає підписи, хай везе їх куди завгодно. Я не думаю, що це правильний крок.